У місті необхідно профінансувати видатки з місцевої казни, відреагувати на заяви про допомогу від важкохворих містян, прийняти обласну субвенцію у понад 1 мільйон 250 тисяч гривень та виділити кошти водоканалу на відшкодування різниці у тарифах. Ці причини стали в основі скликання 43-ї позачергової сесії Бердичівської міськради. Так, зокрема, 800 тисяч гривень виділять малому комунальному підприємству Бердичів Водоканал на погашення різниці між фактичною вартістю послуг населенню та тарифами за 2015 рік. Трохи більше півмільйона гривень піде на капремонт частини покрівлі міського палацу культури. Зі слів директорки закладу Олени Петрівської дах ремонтували у 2005-2006 роках. Десять років гарантії вже 2-3 роки як минуло, і зараз дах почав підтікати над сценою та над кількома кабінетами, в яких займаються творчі колективи. За рахунок коштів з області. Планується серед іншого придбати та встановити. Дитячий ігровий майданчик на братів Міхєєвих, 2 спортивно-ігровий майданчик на стадіоні Шкіряник, мультимедійну дошку для 12-ї школи провести ремонти на вулиці Інтернаціоналістів та внутрішньобудинкової мережі на Одеській, 36. Тощо депутати проголосували за відповідні проекти рішень та внесли зміни до бюджету. Віддали голоси на сесії за створення комунального некомерційного підприємства, центр первинної медико-санітарної допомоги Бердичівської міськради, затвердили його статут та передавальний акт. 110 тисяч гривень із місцевої казни виділять десяти важкохворим містянам, а також мешканці Бердичева у зв'язку з важким матеріальним становищем. Останнім розмір допомог коливається від 2 до 5 тисяч гривень до 15 тисяч гривень.